Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, в ефірі. Пане Іване, вітаю. Пане Вадим, вітаю, я вас також. Для початку хотів поцікавитися ситуацією з фортифікаціями. Це зараз одна з найосновніших тем в регіонах, причетних до лінії фронту безпосередньо географічно. Що можете повідомити, щоб не видати таємниці, але й склалося розуміння, яка ситуація з фортифікаціями? Пане Вадим, на території Запорізької області вкрай активно ведеться будівництво фортифікаційних споруд. Звичайно, на мою думку, що коли ми будуємо щось військове, і взагалі, коли ми робимо щось військове, то ми маємо зберігати таку інформаційну тишу навколо цього. На жаль, є люди, ті, які намагаються допомогти ворогу і підняти все, зробити якусь чергову зраду, що начебто нічого не будується, але ми розуміємо, маємо розуміти, що все це лише допомагає ворогу, тому що ворог саме з таких закликів мешканців України робить свій який аналіз, і все наше таємне одразу стає публічним. Тож на сьогодні ми можемо сказати наступне. Перш за все, на території Запорізької області сьогодні виділено кошти в достатній кількості для того, щоб ми виконали ті завдання, які нам доручили військові в частині будівництва фортифікації. Я можу сказати, що сьогодні ті роботи, які виконуються, вони виконуються підрядними організаціями, а також військовослужбовцями в строк. І до тих граничних термінів, які нам надали військові, всі роботи будуть виконані. Також можу додати, що це питання знаходиться на постійному контролі як Офісу Президента, так і Прем'єр-міністра і Кабінету міністрів України і, звичайно ж, профільного нашого Міністерства оборони. Тож, сьогодні будуємо і вдень, і вночі, виконуємо ті завдання, які нам надали військові, всіх ресурсів нам для цього достатньо. І, звичайно, просимо зберігати навколо цього інформаційну тишу для того, щоб не допомагати ворогу розуміти, що відбувається. Дякую за це уточнення. І я так зрозумів, що бюджетних коштів для фортифікацій є достатньо. І частково роблю цей висновок також через офіційні повідомлення про те, що ваша область вже оголосила про перші 150 мільйонів на закупівлю техніки для військових. Тобто ви ще встигаєте і маєте можливість допомагати військовим. А в чому ця допомога виявляється, якщо мова йде про таку допомогу від області? Пане Вадим, дякую, що звертаєте на це увагу. Закінчуючи перше питання фортифікації, сьогодні нам виділено з резервного фонду на всіх замовників, які будуть в Запорізькій області, більш ніж мільярд гривень. Цього на сьогодні точно достатньо. Але дивлячись на те, що ви звертаєте увагу, що ми сьогодні оголошуємо тендера на закупівлю всього необхідного для військових, то я хочу сказати, що вся Запорізька область сьогодні, у нас є одна стратегічна завдання, як і у всієї нашої держави, це звільнення наших територій, а отже допомога Збройним силам України. На минулому тижні, провівши консультації з усіма нашими громадами, як окупованими, так і неокупованими, ми зрозуміли, що лише на першому етапі ми можемо пріоритизувати та виділити на допомогу військовим перший мільярд гривень. Це не означає, що це буде вся допомога у 2024 році. Ми продовжуємо збирати далі. Паралельно ми ведемо консультації з нашими військовими частинами, хто боронить сьогодні Запорізьку область, також з військовим командуванням, для того, щоб пріоритизувати, що саме потрібно нашим військовим, от прямо сьогодні і нагальне. В мене є пряма комунікація з військовим командуванням, з командирами бригад. І вони чітко кажуть про те, що сьогодні їм потрібні нічні дрони, які допомагають бачити все, що відбувається на полі бою. Сьогодні їм потрібні спостережні дрони, сьогодні потрібні FPV-дрони, роботизовані установки для евакуації та доставки БК. Саме тому на ці пріоритети будуть направлятися кошти. І саме тому сьогодні ми робимо все для того, щоб наші військові не відчували дефіциту в нагальних потребах. Тому оголосили тендери і тому точно призиваємо всіх саме таким чином пріоритизувати допомогу. Мешканці Запоріжжя, мешканці Запорізької області чітко розуміють владу, коли ми в пріоритеті направляємо кошти для допомоги військовим. Пане Іване, і оскільки у нас залишається трошечки менше 2 хвилин, я не можу не поцікавитися темою, яку ми з вами фактично 2 роки вже постійно обговорюємо в ефірах, тимчасово окупована територія Запоріжжя. Що там зараз відбувається найголовнішого, оскільки там уже оголосили вибори Путіна і почалися вони достроково? Що там в зв'язку з цим? Ну, я б виборами це не називав, пане Вадим, вибачте. Це, ну, я називаю це не виборами, а виборами Путіна.
Ну, це таки чергова серія зйомки, що начебто вибори будуть відбуватись. Дійсно, ворог почав зйомки цього фільму. До речі, на кадрах є лише ворожі військові, які стоять у черги, начебто проголосувати. Тож ми розуміємо, що там жодної демократії немає, не існує. Але вибори – це сьогодні мейнстрім тимчасово окупованих територіях. І саме зйомки про ці вибори – це, на жаль, те, що ворог сьогодні намагається активно робити в тимчасовій окупації. Але друге, ворог не забуває про репресії і терор. І, на жаль, днями ворог засудив трьох наших військовослужбовців, трьох наших мешканців тимчасово окупованої території, яких він засудив за те, що начебто вони займалися шпигунством і начебто намагалися отруїти терориста Балицького. На жаль, сьогодні ці наші мешканці Мелітополя в ростовському суді отримали від 10 до 12 років. Тож терор і знущання над мешканцями – це те, що ворог сьогодні робить. Зрозуміло. Дякую, пане Іване, що приділили нам час. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був в ефірі.